Добрий вечір, друзі. Сьогодні у нас в гостях людина, яку знають по захисту прав водіїв і не тільки прикарпатських водіїв. Це журналіст та громадський активіст організації дорожнього контролю Віталій Мацоцький. Чи займався ти громадською діяльністю до участі в дорожньому контролі? Як ти потрапив в дорожній контроль? Громадською діяльністю як такою не займався. Ну, скажімо так, у 2004 році, коли була революція, це якийсь тоді стався в мене перелом, після чого я вирішив, що, ну, скільки я водій, я до того, так як всі, справно при кожній зупинці по 2, по 10, по 20 гривень гаїшнику. І у 2004 році я собі вирішив, ну, якось після там на Майдані, я вирішив, що я більше жодного хабаря не буду давати. І з цього, можливо, і почалися мої якісь початки громадської діяльності. Як ти імплементувався в цей рух? Ти якось зв'язався з хлопцями? Тоді починався YouTube-канал, я так розумію, Шапошнікова та інших хлопців. Якщо я не помиляюсь, 2007, якщо я не помиляюсь по датах, було це суттєве збільшення штрафів, ну, коли там розміри штрафів з 17 гривень виросли до там мінімальні 255 там за перевищення. І буквально третій чи четвертий день оцього після підняття штрафів я їхав в Івано-Франківськ і піднімався на підйомі за великогабаритним автомобілем, який там віз, перевозив ліс. Він їхав дуже з малою швидкістю, там була сплошна розмітка, я обігнав цей автомобіль. І далі стояли працівники ДАІКи, зупинили і почали мені там розказувати, що я порушив правила дорожнього руху. Я по пам'яті ніби пам'ятав, що, ну, що там транспортний засіб, який там рухається менше 30 км, його можна там обігнати, якщо ти не заважаєш нікому іншому. Але я не міг тоді це сформулювати, я почав з ними якось там сперечатись. Вони сказали, що, ну, обгін це, тобто вони самі розуміли, ну, підсвідомості, вони розуміли, що вони не праві. І вони сказали, давай ми тобі там не пишемо обгін на 400 там ще може гривень, а проїзд на знак стоп, і це там буде якийсь там 255 мінімальний штраф. І вони мені це виписали, я таки їду і думаю, ну, а чого? Ну, я реально сижу, ну я ж точно нічого не прошу. Приїхав додому, відкрив правила дорожнього руху, знайшов пункт правил, зрозумів, що, ну, що мене реально розвели, хоча розвели вже там на меншу статтю, але я з цього моменту я вирішив написати перший позов, зв'язався зі своїм братом, він в мене адвокат, і попросив його, чи не міг би він мені допомогти в складенні позову. Він сказав, я тобі висилаю типовий зразок позову, тобто, ну, один із якихось, який він оформляв, і ти сам подумай, перероби його під свою ситуацію, і подавай, учись сам. І мені стало це цікаво, я ніби потратив якихось там, пам'ятаю, перший позов десь було біля 5-6 годин, поки я його там переписував, підганяв під свою ситуацію. І це був перший мій позов, який я виграв в суді. Це був Франківський суд чи Косів? Ні, це всі суди проходять в місті Косові, оскільки я проживаю в місті Косові, скаржник оскаржує в тому суді, де за місцем проживаю. Скажи, то правда, що близько 100 позов або за твоєю участю, або за твоїми десь підказками було виграно щодо неправомірних дій поліції чи міліції? Я рахував десь до 50, рахував, ну, я думаю, що воно вже давним-давно перевалило за сотню, ну, я після 50 просто перестав рахувати. Це ж не стосовно тебе тільки позови, це позови, які знайомі, друзі чи незнайомі люди до тебе зверталися. Скажу так, я часто допомагаю людям, яких взагалі не знаю, просто, ну, десь бачу, коли стаю свідком якоїсь ситуації, зупиняюсь, люди показують, що так і так зараз проводяться якісь там неправомірні дії поліції, я їм відповідно розказую, що треба зробити, які їхні дії повинні бути, ми потім обмінюємося контактами, я вже їм допомагаю в складанні позовної заяви, а вони вже самі ходять. Ну, якщо це люди не, скажімо так, не з Косова, не рядом десь, тобто вони десь можуть бути і по моїх позовах вигравали і в Києві, і в Харкові, і в Одесі. Тобто багато позовних заяв, яких я писав особисто людям, з якими там пересікався десь на дорозі, і вони вигравали в різних судах. Скажи чесно, бували випадки, коли до тебе зверталися, телефонували, наприклад, стосовно ситуації, яку людина називає, нібито він потерпілий, а насправді людина не правий. Наприклад,
там, чи в стані спині влало ситуації, що люди дійсно не праві, але дзвонять до тебе, як до якогось третейського судді, щоб ти допоміг. Дуже багато. Як ти тоді виходиш з цих ситуацій? Мій телефон, в принципі, є на сайті дорожнього контролю, тобто люди знаходять в інтернеті мій номер телефону. Якщо я бачу, наприклад, 20 пропущених дзвінків з одного номера телефону вночі, тобто я розумію на 99,9%, що це людина в стані алкогольного сп'яніння, була десь зупинена, і вона там дзвонила, ну, знайшов, він чув десь про дорожній контроль, він бігом зайшов в інтернет, знайшов мій телефон і порішать, ну, як, що ж, мого там друга забирають, а він нічого не пив. Ну такі от ситуації. Я, як правило, ну, звісно ж, телефон в нічному режимі відрубується, всі незнайомі дзвінки, але я, як правило, їм передзвонюю вже зранку, тобто людина, яка вночі перебувала в стані алкогольного сп'яніння, вона починає активно спати десь там година 9-10, я вже тоді їм передзвонюю, починаю розпитати, що сталося, які проблеми. Тобто таких уйма. 130-та – це для мене табу. Тобто, якщо людина реально була там в будь-якому стані там сп'яніння, перебувала в стані сп'яніння, тобто я можу бути просто як понятий. Ну, щоб цій людині, якщо фальсифікація по 130-й, тобто людина, наприклад, була там десь 2 дні, вживала якусь невелику кількість алкоголю. Інспектор там поліції, чи бувший там інспектор ДІ, він як психолог, він запитав, а ви десь там позавчора не вживали? Ні. А ви в курсі, що там алкоголь зберігається в крові там 48 годин? Ну, починає таку всю розвод, або дають прокапаний муштук, або... Такі бували в тебе випадки, що прокапаний... Були, а як прокапані... вони це, шприцом роблять, чи як? Шприцом прокапують. Є недавно Саша, мій друг з Запоріжжя, Олександр Куницький, недавно опублікував шикарний матеріал, де висвітив нову схему розводу. Тобто пристрій драгер, на який продувається, він ж має відповідно свою пам'ять. Тобто попередній продув, можна без проблем попередній продув вибрати з пам'яті і роздрукувати чек. Там був шикарний, ну скажімо так, тому працівнику поліції, ну йому треба декілька Оскарів дати. Це настільки було колосальний розвод, який зафіксували хлопці, класно зафіксували все на приховану камеру. Тобто інспектор ДАІ почув, що десь там чоловік вживав, хоча по факту хлопці, ну, взагалі не вживають, ну просто сказали, що ніби там щось вживав. Він йому дає пристрій драгер. І вони ж не показують там, наприклад, 2,6 проміля, або там 2 проміля, або 1,8 проміля. Тобто, ну звісно, що кожен скаже, альо, та я, ну як, 2 проміля це ж вони тетяна. Показують там 0,3. 0,21 або 0,23. І вони кажуть, ти розумієш, 48 годин. І там, ну, дуже шикарний матеріал, там інспектор поліції зачитує номер вигаданої статті в кодексі про адмінправопорушення, в якому нібито сказано, що забороняється напротязі 48 годин сідати після вживання алкоголю за кермо, штраф. Він показує, він розказує про ставки штрафів, які збільшені, ну, від реальних штрафів по 130, збільшені там, ну, я не пам'ятаю, там в 5 чи 6 разів. Це в Запоріжжі у них там чи? Це десь, це, якщо я не пам'ятаю, це був Краматорськ, десь Східна Україна. Ну, коротше, ну, дуже шикарний матеріал. В чому заключалось? Тобто не був прокапаний муштук. Він дає людині розпечатати муштук. Дійсно запечатаний, людина вибирає, вкладає при ньому. І людина починає, продуваючи муштук, всі, хто вже проходив цю процедуру, вони продувають, вони знають, що має бути характерний щелчок, після чого закінчується продувка. Він, не дочекавшись цього сигналу, забирає муштук у людини, входить в пам'ять, підкладає принтер, розпечатує попередній, ну, попередній цей, результат освідчення, на якому пише 0,28, і каже, що ти розумієш, це зальот. І мені, ну, іменно в тому ролику він там розказував, що йому треба тільки 6 віддати керівнику, що він стер це з пам'яті, іменно цей результат продувки. Ну, а плюс мене з напарником мінімум по тисячі ще додає. Тобто на рівному місці 8 тисяч він мав заплатити. 156-го адміністративного кодексу України сказано слідуючі слова. Клайнс, розумієш? Да. Водію заборонено керувати транспортним засобом, якщо в період 72 годин, дошках 3 доби, водій вживав спиртний напій.
Спиртными напоями являются водка, самогон, коньяк, пиво, вино, шампанское, любой, скажем так, напиток, на который нужна алкогольная акциза. При всем при этом существует допустимая норма. Допустимая норма по Украине до 0,20 промилле. 0,19 можно, 0,20 уже лампочка горит красным, как говорится. Тестируемся на сертифицированный прибор драйвер. Возьми, пожалуйста. Шины до 31.10.2018, номер ARBL 0,481. Номер прибора 0,481. Вот ласточка, любой манштучок, который нравится. Там уже командир зачем? Берите, пожалуйста, командир. Бери, пожалуйста, манштук. Будем тестироваться, проверять тебя на алкоголь. За последние, кроме этой машины, ты на чем-нибудь еще ездишь, скажи, пожалуйста. Да, и, да, но это я имею в виду, штрафов никаких нету, но на тебе, как на водителе. Да не, нету вроде. Я набираю эти полные легкие воздуха, как воздушный шарик, чтобы весь воздух шел в прибор. Три нолика губами обжимаете, не стесняясь. Дуете сильно, как воздушный шар. Сильнее, пожалуйста. Вадь. Сам харьковский? Нет. А откуда? Из Днепра. А едешь? Когда в Чугуев ездили, там другу машину отдавали ремонтировать. Мы проехали. А сейчас откуда едешь? Ну, машину забрать, найти не можно никуда. Ты мне скажи, рядом сидящий тоже вчера пил? Да, по пиву там дали, я не знаю. Ну, а твое пиво 0,27 промилле. В течение 72 часов, то, что запрещено законодательством, ты употреблял спиртные напитки, у тебя превышение на 0,07. То, что я тебе говорил по поводу 20 промилле. Показанный к приладу 0,20 означает наявность алкоголя в крови 0,20 промилле. Да, ну. Я, ну взрослый же пацан, но пиво тоже ж является спиртным напитком. Ну, я тебе скажу так, ну. 0,3, ну это ж тоже, ну. Что 0,3? 0,27. Не, я говорю, выпил 0,3 пива вчера, ну как-то даже. Ну давай его... оставаться мужчинами. 0,3 здесь не было, 0,3, тут было чуть больше. Да ну себе, блин. Ну ладно, много рассказывать не буду, вот покажу просто что одно. Вот работаем с 4 утра, у меня такое ощущение, что вчера был выходной. Клондайк, смотри, четверых уже нарисовали. Яна, ты мне скажи, пил пиво мальчик рядом сидящий? Есть? Да ну одну эту самую, ну, я помню. Вчера там. 0,27, пивка попил, позвони в райотдел, пускай ответственный приедет. В чем будет? Может. Смотрите, Ян, водительская будет ваша изъята на... Кому-то передать? Так он такой же. Водительская будет изъята, направлена в суд, в судебном порядке вас лишат на 3 года, минимальный штраф 47 тысяч, максимальный 63. Ёлки-палки, вы что, я на машине работаю, какой штраф? Нахуй, это говно это. Права есть? У него, кстати, права есть эти кента? Да есть. А, да мы впишем его права кента, а там они сами разберутся. Слушайте, командир, да ну давайте, ну, блин, ну я работаю на машине, семья, ну куда, я, блин. Я как бы, смотрите, могу вам только пойти навстречу каким планом. Если вас смущает то, что я делаю, для этого есть наркоцентр, в котором мы, как бы, нас рассудят уже девочки в белых халатах, или там мальчики, кто там будет. Это раз. И второе, я могу пойти навстречу машину, я вам оставлю. Забирать ее не буду, ничего не доставайте. Я, ну, скажу так, я не категоричен, но при нынешних штрафах 47 тысяч гривен вопрос этот никто не решает. Вот ты думаешь, они мне гроши не предлагают? Все гроши предлагают. Ну, просто... Блин, ну нормально ж адекватно. Я, на ней вот один только был, ну как бы неадекватный. Все остальные нормальные. Девочка позавчера шампанского попила. Да не, ну адекватный же нормальный. Давайте я там, я не знаю. Есть такой понятие, как остаточная ядра. Сейчас ты нормальный, а завтра кляуза какая-то придет, что мы гроши с тебя взяли, и потом, и как бы я дорожу, ну, своей работой. Давай, зачем писать? Нафиг оно надо, ну блин, ну. Ладно, давай по-другому. Все же нормальный парень, да? Да ну, надо нормально, адекватно. Я, ну скажу тебе так, как бы не потянешь. Сейчас только минимальный штраф 47 тысяч гривен. Раньше, когда штраф был 10-200, человек на месте дал 5-6 и уехал. Как бы всегда была половина. Раньше, когда был штраф там 5-100, да, так помнишь, еще при царе Гороху? 47, какие, блин, у меня вообще... Ну, да я откуда? Все прикладываю, вот поэтому же я же говорю, что не потянешь. Вот эти, ты думаешь, мне тоже не предлагали. А просто я же тебе объясняю, когда прибор как бы уже продуваешь, он все фиксирует. И когда я сдаю свою работу, командир его подсоединяет к компьютеру и проверяет каждое продуктие. Если есть превышение, он с меня требует либо в данной ситуации ваша водительская, как и ихняя, либо, в кавычках, кусок пирога положи на стол. Просто поэтому, как бы, и... Когда людям озвучиваешь цифру адекватно. Командир, ну как зовут? Ну, ты давай, сейчас, говори, да. что ты можешь предложить? Давай подробно. Блин, давай, да ну... Ну только ничего не доставай, ты просто словами говори. Да ну я не знаю, у меня там сколько есть, ну мне да, реально... Ну, может у тебя 1010 есть, да, за десятку, ну, ты уедешь, меньше не уедешь. У меня вообще денег таких и близко нету.
такая десятка. А сам вообще Днепропетровский, да? Из Днепра, да. Мы приехали, этот друг машину отвез, попросил с ним съездить. Я приехал в Харьков, а это, ну, у друга машина, ну, со мной друг Данил, а его друга в Харькове там учились вместе. То мы взяли машину, чтобы съездить забрать, он там на дизель отдавал на ремонт тот самый. Ян, смотри, ситуация, я как бы понимаю, что и зачем, и почему. Скажу тебе так, раз, услышишь, хорошо, не услышишь, дело твое. Если ты хочешь решить вопрос, меньше чем за 8 тысяч ты с места не увидишь. Объясню почему, чтобы ты просто понимал. 6 я даю, чтобы меня не ебали за прибор, почему я не составил материал, потому что оно так все фиксируется. Реально, Ян, нету Ну, просто... ну, как бы пойми меня правильно. 2, не буду скрывать, мы забираем с напарником пополам. Ну, не за спасибо выходим. Как есть, так есть. Есть просто, ну, я тебе скажу так, ну, давай, если мы нормально общаемся с тобой, то давай нормально общаться. Это не 0.33, то, что ты мне рассказываешь. Я уже 12 лет работаю, я это уже прошел, блять, и давно выстроил. Ну, я тебе, вот давай, ну, честно, ну, я не знаю, есть, ну, я тебе, знаешь... У меня есть 100 долларов и 1000 гривен. Ну, вот 100 долларов, смотри, это за машину везем отдать. Я нормальный человек, но, ну, нет смысла мне отпускать тебя даже за 5, чтобы косарь добавлять за вот это дело, чтобы меня ебали, извини за... Я уже раз так обжегся, я дедушку отпустил, инвалид был бухой, я его простил, отпустил, шо? Ну и потом, чтобы ты понял, свои деньги я зажал отдавать, я неделю стоял на вертушке на КПП, потому что нам сказали так, работаете либо так, либо если не нравится, есть другие службы, работайте где хотите. Повертаючись до Куницького і також ще одного з лідерів дорожнього контролю Віталіно, я знаю, що вони приїздили на Прикарпаття, ви тоді співпрацювали, в яких ти відносинах з ними? Тож, я не пам'ятаю дата, коли 2007-2008. Після першого, от цього першого вирну справи мене зацікавила ця тема з поліцією, і я потрапив на перші ці відеоролики в Ютубі. Якраз перший відеоролік, який я побачив, це був Віталіка, другий це був Ростислава, третій був ролик, який я передивився, це Саші. І я публікував першу цю свою історію, публікував рішення суду там. І почалось так обмінюватися моєю інформацією, в кого хтось почав якісь відео, я запитався, які там відеореєстратор перші купити, мені порадили відеореєстратор купити. І побачив, що Віталік часто приїжджає на Буковель кататись зимою на лижі, я зв'язався з ним там в особистих повідомленнях, сказав, що так і так, рядом недалеко живу, хотіли би познайомитись. І з Віталіком ми познайомились на Буковелі. Після чого у нас був знаменитий ролик після цього в Яремчі на посту ДАІ, де на 23 число працівники ДАІ там накрили поляну, у них там були дівчата, випивка, і ми приїхали. Працівниці, напевно. То, ну, чи це не їхні були працівники? Історія це як скажемо, замовчує, що це за працівниці, якого профілю. Ну, факт того, вони там сиділи, закрились. 4 години ми тримали в облозі цей пост, вони там закриті всередині були. Ми дзвонили на всі і гарячі лінії, і Київ, і, ну, там довга історія була. Чекали начальника, який мав приїхати розібратися, ну, по цій ситуації. Як потім вияснилось, люди, які звідти вибігали, вже потім нам сказали, що там і був серед них начальник, і дівчата пізнали, хто вони. Ну, тобто була дуже цікава ситуація, це в нас таке було знайомство і перше бойове хрещення. Посідали, глянь, дивіться. Воно сидить, чудо. В формі ГАІ. І не реагує. Оце чудо, я такого ще не бачив. Чого ж воно закрилося? І сьогодні хтось стакани бере. А, тут гулянка сьогодні. 23-ті ж. Сьогодні ж 23-ті. То сьогодні гулянка. А ми тут думаємо, що ж це таке? А тут сьогодні воно сок стоїть. Бутелки поховали. Ну так, що ж тут, блядь? Треба було заїхати так. Ти бачиш, ми приїхали. І що ж тут гулянка була? Та, що ж, треба було так заходити зразу. Дивіться, вже продуваємо. Ось уже. Дивіться, беремо драгер. У вас є драгер? Є драгер. І ви продуєтесь? Продуємося. Дивіться. Знімайте на камеру. Продуваємося і він, і я. Ви не мали... Давайте. Вся загрузка, так? Да, так, я хочу. Дивіться, у мене питання. Є сумніви по цьому. Готов? Пиши, да. Так. Я продуваю. А ви не думали, що ви я так хорошо.
Нулі. Нормально? Легше вам стало? Чекайте. Дуже легше стало, але ж чого сумні? А чого ви не відкривали? Які сумніви можуть визнати? Да. Бачу. Бачу. Скажете, коли готово буде. Готово. Як? А чого ж ви не відкривали, люди добрі? Після того ми знімали багато роліків, вони приїжджали вже до мене в гості, ми їздили там в рейди, Франківськ, Вижниця, знаменитий пост. Ну, тобто... Як відомо, Віталіно зараз включений в Штатах Америки і інший лідер дорожнього контролю Ростислав Шапошніков також в Штатах. Ти щось знаєш про цю історію? Бо є різні точки зору. Десь пишуть у Фейсбуці, що вони якісь кримінальні злочини зробили і тому виїхали. Чи... По Ростиславу Шапошнікову там, скажімо так, там були порушені кримінальні справи. Зараз я не знаю, на якій стадії. В одній із поїздок, як вони повертались з зони АТО, тобто він був в зоні АТО, декілька разів їздив туди, знімав матеріали, він відзняв шикарний матеріал, який в цілому світі подивилися про Іловайську трагедію, він безпосередньо був при виході з Іловайської трагедії, тобто всі ці знамениті кадри про Іловайськ, більшість відзнято було Ростиславом. І зона така із поїздок, коли вони повертались з зони АТО, з ними були вроді два бійця правого сектору. І якийсь блокпост, оці а-ля АТОшники, ну, переодіті, переобрані ці наші переатестовані поліціянти, які були бувшими гаїшниками, зупинили на якомусь блокпості. Ну, хлопці, відповідно, витягнули камери, почали знімати ці, керуючись якимось там міфічними наказами, що не можна це все режимні якісь об'єкти не можна знімати. Тобто пробували вибити камери. І було після того, Ростислав написав декілька заяв, там було чітко на відео видно, що нападали іменно на журналістів. І свідомо нападали, тобто хлопці пристали, що вони журналісти, свідомо хотіли пошкодити їм там апаратуру. І він написав прокуратуру, і відповідно на зустріч було написано, цими працівниками міліції було написані зустрічні заяви, де його звинуватили та хлопців, які були з ним, в тому, що вони напали на працівників поліції. Угу. Ну і по цій справі була ніби там порушена якась кримінальна справа. Але на той момент Ростислав вже був в США, поїхав по візі, тобто він там знімав також ще матеріал по волонтерській там по волонтерському руху, як наших поранених бійців там українська діаспора лікує. І він вирішив вже не повертатись, бо ну, він реально міг отримати тут якісь. А по Віталіно? По Віталіно там теж була нашумівша історія. Про те, як нібито Віталіно вимагав взятку в поліції. Тобто, ну, це взагалі, коли він зараз також знаходиться в США, і коли він проходив співбесіду, він попросив політичний притулок через переслідування. Коли він проходив співбесіду, і в нього там американські там, не знаю, правоохоронці чи судді, хто вони там проводять цю співбесіду, коли вони чули, що цю ситуацію, що журналіст відзняв хабар поліції і поліція звинувачує його в тому, що він хотів в них отримати якийсь хабар. У них було питання, вас арештували зразу? Каже, та ні, люди пропонували, я хотів відзняти цей матеріал слідуючий, що люди пропонують викупити у мене відео. Це дане відео, яке ми відзняли, що вони пропонують і за яку суму. Тобто показати, що люди готові, взявши там хабар $200-300, готові заплатити ще там 3 тисячі за те, що це відео отримати. І вас що, типу, не пов'язали на місці? Ну, тобто люди взагалі не розуміють, як поліцейські, тобто як працює поліція. Стикався також в'їзду в Європу. Якщо ти запропонуєш поліцейському в нормальній цивілізованій країні хабар, тебе зразу ж тут і пов'яжуть. Ну, в секунді. Тобто, або ти будеш в нього вимагати, або ти йому запропонуєш. Тебе зразу прямо на цьому місці. Вони не могли зрозуміти, як таке могло відбутися, в принципі. Кажи, як каже, ну, а ви на якій посаді? Кажете, я не на посаді, я журналіст просто. А за що вам мали взятку дати? Ну, типу, інкримінують, що я брав взятку. Вони просто не розуміють, в них не складаються ці пазли. Відповідно, якась там кримінальна справа порушена,
всі карточки, тобто коли їх затримували СБУ, бо ну як це все було? Тобто я розмовляв з Віталіком по телефону, ми зв'язувались. Вони зв'язалися з якимось працівником СБУ і вирішили разом з СБУ попрацювати, щоб ну, взяти ще до передачі цієї суми. Але система перехитрила їх і СБУ, типу, їх взяло ніби вже, як ці пропонували гроші. Фішка в тому, що в них були всі відео, тобто знімалися це на декілька камер, і самі хлопці знімали всю процедуру передачі. Тобто вони як відзняли сам процес хабаря, так само і знімали процес передачі. Ці відео всі вилучені, всі носії з камер вилучені, камери при затриманні вилучені. Чому СБУ, чому там поліція, хто не знає, там прокуратура зараведе цю справу, чи веде, чи не веде, чи закрили її. Чому вони не були опубліковані, взагалі не зрозуміло. У вас є ж відео, опублікуйте їх. Ви ж вилучили. Далі, це все дуже цікава історія, але у нас така природа людей, що вони дуже люблять рахувати чужі гроші. І коли ти щось робиш, завжди питаються, а це він робить з якимось корисливим мотивом, напевно. І друге питання, звідки кошти на бензин, чи ви з цього заробляєте і так далі. І чому я питався про Віталіно і ЗП Саньок, тому що чутки про і негативні настрої про них поширюється в тому числі через те, що люди не розуміють, як можна таку роботу робити безкоштовно. Ну, скажімо так, будь-хто з нас, хто активно займався дорожнім контролем, тобто ніхто, звісно, що ми ж ніяку там зарплату, заробітну платню за свою журналістську діяльність не отримуємо, тобто ми працюємо на громадських засадах, тобто всі ми є підприємцями. Хтось підприємець, хтось має там, хтось айтішник. Є люди, які там получають кайф, коли вони там йдуть в бар і пробувають велику суму грошей. Є люди, які там получають свій якийсь долю адреналіну, якщо вони йдуть в казино і програють там якісь гроші. Ми, скажімо так, ну це було збірка людей по своїх інтересах. Було цікаво, коли ти знімаєш ролики, і коли тебе там починають перші там рази тебе впізнають десь там на вулиці, там о, привіт, я бачу ваші ролики, там респект. Звісно, це приємно, звісно, приємно це впізнавальність. Коли великий канал, ні для кого не секрет, коли дуже багато підписників, що можна підключити монетизацію, можна отримувати якісь кошти з реклами. В тебе нема цього? У мене монетизація не підключена, рекламних роликів я, ну, ніяких рекламних я поки що не знімав, хоча декілька разів вже задумувався. Ну, оскільки зараз, скажімо так, у всіх є якась трошки скрута з не той рівень заробітків, який був там декілька років назад. Всі ми розуміємо, що коли в країні війна, то економіка не може працювати відповідно нормально, тобто в багатьох людей впали доходи. І зараз на даний момент я ніби задумався над цим варіантом, хоча ще поки що жодного рекламного ролика я там не запускав. Але хлопці з великими каналами не пускали рекламу з рекламу. Але реально вони отримували от кошти на бензин, на те, щоб по готелях доїхати сюди. На багатьох каналах великих є внизу, тобто посилання на картку Приватбанку. Хлопці публікують свої реквізити. Там, ну, хто хоче допомогти там, на рейд, допомогти на бензин, на проживання, там, без проблем. Бувало, до мене дзвонили декілька разів, от, наприклад, там, у нас там проблема там, в Хмельницькій області, десь в якомусь там районному центрі є така-така-та проблема з поліцією. Вночі вона там виїжджає, там, ну, коротше, якісь нюанси. Ми готові вам заправити вас, що ви приїхали, відзняли, що ви тут навели порядок. Є у нас проблемний там такий працівник поліції, який займається системно хабарництвом. Там бере усіх, не встидаючись, чи не могли ви приїхати. І якщо десь далеко, люди реально пропонують, що вони там в нас можете заночувати, ми вас заправимо, тобто без проблем. Ну і відповідно є хлопців, багатьох хлопців на каналі є донати, можна. Ну, на розвиток каналу перерахувати якісь кошти. Але здебільшого хлопці це
це успішні підприємці, якщо так можна сказати. Бідні або всі, середні. Всі. Тобто, ну, державний службовець не стане активістом. Ні, ну, державний службовець апріорі не може стати активістом, бо теж на нього не йдуть речі. Тобто це все мають бути люди незалежні, не від кого. Тобто або з якоюсь власною справою, або працюють на фірмі, яка працює, ну, в неї все там по-білому. До неї не прийде там податково, не натисне, не скаже, ти там порішає своїм працівником. Тобто вони працюють все по-білому, і начальник там тої фірми може бути продвинутий, і працівника його хороша зарплата, і він його поділяє його там переконання. І, тобто в такому варіанті це теж може. Але як правило, це все або підприємці, або люди, які мають якусь власну справу, люди, які самодостатні цього. На дуже багатьох відео, які викладені у Фейсбуці, в Ютуб, видно, як блогер або активіст відверто провокує поліцію. Є відео, де люди просто посилають працівників поліції. Є багато, де вони праві, але є багато, де вони і не праві. Наприклад, відео у Львові, якщо я не помиляюся, близько півроку тому було, де водій просто сказав, що поліцейський такий-сякий, просто послав його. Навіть не дійшло до того, щоб поліцейський якісь правопорушення назвав чи до якихось процесуальних дій перейшов. Як ти вважаєш, це перегини і це наслідок чогось? Ти відчуваєш за це також відповідальність? Відповідальності... В мене є одне відео на каналі, за яке мені соромно. Я його спеціально не видаляв, я його публікував. В цьому відео я дещо на підвищених тонах спілкуюся з працівником поліції, але цей працівник поліції не простий, це племінник одного з генералів міліції, який систематично попадав в різні камери різних. Раз я там трошки не стримав. Завжди я всім своїм підписникам, всім друзям, всім, хто хоче там щось знімати, або хто хоче попробувати це спілкування з працівниками, я завжди кажу, ні в якому випадку не переходити на навіть якщо поліцейський провокує тебе, навіть якщо поліцейський відверто там обзиває тебе, ще щось. Тобто треба завжди показати, що ти адекватна людина, поліцейський це, ну, якщо в тебе попався поліцейський неадекват, ти маєш його показати як неадеквата, а себе як адекватну людину поводити до самого кінця. Ситуацію, коли мене зупиняють поліцейський, ну, звісно, що мене впізнає, мене, Сашу, Віталіка, нас впізнають і в Києві мене впізнають там, і в Одесі мене впізнають. Тобто вони ж моніторять інтернет, вони моніторять всі наші канали. І коли поліцейський зупиняє просто так зупинити документи, ну, провірити документи, понюхати, і він бачить мене або бачить когось з відомих там активістів, журналістів. Звісно, ми показуємо, що це не треба. Ну, тобто ми не будемо показувати, ми з ним споримо через те, що ми знаємо законодавство, ми цілковито його вивчили. Ми розуміємо психологію поліцейського, ми розуміємо, до якої степені ми можемо ці документи не показувати. Тобто, звісно, якщо він прийде, там приведе двох понятих, і скаже, що водій, я ще раз хочу при двох понятих вам сказати, пред'явити документи, я пред'явлю документи. Ну, тобто я пред'явлю документи. Але ти не вважаєш перегином? Або якщо це не перегин, то поясни, яка мета тоді цього. Було багато роликів, що в правилах дружнього руху вказано пред'явити документи, так він каже. І були випадки, що хлопці виймали документи, але в форматі ксерокопій, наприклад, показували. І казали, це ж теж документи, це ж згідно законодавство. Це як от такі речі ти оцінюєш? Ну це ж зрозуміло, що поліцейський просить права там, або якщо й інші документи, то не на ксерокопії. Це ж очевидно. Ці ролики були після того, як активісти, виловлюючи поліцейських, які порушили правила дорожнього руху, зупиняючи цих поліцейських, викликаючи інших поліцейських, щоб оформили матеріали справи. І ті ж поліцейські витягували ксерокопії. Вони це навчились в самих. Тобто це була це вже була нова патрульна поліція, дуже багато роліків, де вони виїжджали на прівозах, хлопці буквально там, вони виїжджають буквально з управління, там вони включив поворот, вони телефонують на 102, приїжджає другий патрульний поліції, вони їм показують відео, от є порушення правил дорожнього руху.
І показують цю ксерокопію, ну там свідоцтво на транспортний засіб. Мені взагалі не зрозуміла ця ідея. Ну як, ну як виходить поліцейський на патрулювання. У нього ж такі самі права, як в мене, в Києві, як у любого водія. Тобто він має при собі мати той самий перелік документів. Чому йому керівництво видає, поліція видає ксерокопію, ну, в народі називають техпаспорт. Ну, тому це була, звісно, відповідь, де хлопці робили так само ксерокопію, завіряли його під печатку якогось підприємця і казали, от, аналогічно вам відповідь. Тобто, це, знову ж таки, це активісти показують, вони показують проблему, і вони показують, що ця проблема може бути збережена. Я питаюся, чи є, на твою думку, межа між провокацією, яку можна робити, і провокацією, яка вже переростає просто в, ну, російську безпреділ? Або в хейтерство, як то зараз модно казати. Однозначно я проти матюкань поліції, однозначно там, ну, відносно хамства до поліції. Навіть якщо поліцейський перед тобою, який порушив всі там можливі і неможливі твої права, який там, ну, Бог знає, що з тебе хоче, ні в якому випадку його не матюкати. Тобто зробіть так, я завжди кажу, якщо люди, я не порушу, він на мене складає протокол. Альо, так нема проблем. Хай він складе на той протокол, просто ти зроби свої процесуальні дії, заяви йому клопотання, напиши йому пояснення. Тобто пройди всю цю процедуру, як ти, як громадянин, маєш захиститись від особи, яка розглядає справу, ну, не про, ну, розглядає справу, але не в правовому полі. Тобто ти своє там клопотання дав скористатись, хотів послугами адвоката, написав клопотання про те, що хочеш знайомитися з матеріалами справи. А то у нас як? Подивились мій ролик. Мій там іншого актера скажу. Наші ролики це зовсім інакше, ніж просто спілкування простого громадянина. Нас знають. Тобто ми вже апріорі розуміємо, що поліцейський, який нас зупинив, він вже перебуває в такому стані, ну як то кажуть, вони попав. Блін, нафіга. Ну, ти бачиш, вони... що є елемент шоу, елемент цієї зйомки? Ні, вони самі ставлять, вони подивившись наші ролики, вони якось починають боятися. От вони, чесно, коли він тебе зупиняє, ти бачиш в його очах, що він. Що він просто, ну чого його зупинив? От чого його зупинив? Тобто. Чого іменно він? Так, так, чого якось інакше, чого він мені попався, я його зупинив. І коли я бачу, звісно, такий оцей розгублений погляд, я можу вже там з ним говорити, покажіть там моє порушення, якщо він мені починає придумувати моє порушення. Відвожу до того, що ми не будемо оформляти до того, поки ми не знайомимося з матеріалами справи. Хоча поліцейського все, ну якщо ми поліцейський пройшов. Вони ж всі в нас прийшли, ми ж, нагадаю, скільки там на кожного потратили по 124 тисячі гривень, ну ще по курсу 15-го року, тобто на навчання. Це немала сума, тобто за ці гроші можна, ну я не знаю, мавпу з автомата Калашникова навчити стріляти. Люди пройшли вишкіл, люди пройшли юридичну там підготовку, навіть якщо попадається йому такий, як я, в нього є чітко, Кодекс України про адміністративне правопорушення, в якому чітко пише процедура розгляду справи про адміністративне правопорушення. Він відкриває першу статтю, закінчує фінальною статтею, саме постановою, тобто фіналом розгляду справи про адміністративне правопорушення. Чому вони так не роблять? Ні для кого не зрозуміло. Люди дивляться ролик, тобто він, ага, він подивився ролик, збоку було класно, я там розказав якісь статті, він навіть не відкрив. Ну, той самий Кодекс України про адміністративне правопорушення, навіть не ознайомився з тими статтями. Він просто почепив свій відеореєстратор, його зупинив поліцейський, чи було порушення, чи не було порушення. Він не знає жодної статті, він не ознайомився, не прочитав, що те, що ми прочитали, він йому починає розказувати, хто він є. Хто він є і що він думає про цього поліцейського. Він має моральне право, але... І тут виходить оцей нюанс, коли людина, звісно, поліцейський за 124 тисячі, який хоч прочитав хоч дві статті, а тут людина не прочитала ні одну, а просто подивилась 20 роликів в Ютубі, ну, поліцейський вже стоїть на щаблі вище. І він вже починає, у нас виходить тоді вже ролик, коли громадянин або водій не правий, поліцейський до нього застосовує там силу, бо він там 350 разів відмовився йому пред'явити посвідчення, щоб той оформив матеріал. Замість того, щоб ще раз кажу, пройти процедуру. Якщо ви бачите, що ну, все йде до того, що поліцейський вперся в боком, тобто ми відкидаємо зараз питання, чи порушив водій, чи не порушив. Тобто ми моделюємо ситуацію. Є водій, який або порушив, або не порушив, є поліцейський, який має чітке бажання скласти протокол про адміністративне правопорушення або винести постанову.
Все, не треба, ну, це не є, ну, ніхто в нас за це не розстріляв. Ніхто у нас, тобто, у нас кодекс, в нас кажуть, у нас нема закону. У нас є закон, у нас закони настільки все чітко регламентують наші права, просто треба їх вивчити, знати свої права і користуватися цими нормами. І відстоювати. Тобто, людина пише клопотання, не розуміє щось. У нас є чарівна стаття 63 Конституції, де він відмовляється давати будь-які покази. Є 268, дві статті, всього-навсього треба. Просто людей для початку знати. По цій статті він, наприклад, ну, каже, що хоче, не розуміє, як далі вести справу. Не знає, ну, не впевнений. Тобто він розуміє, що він не порушив, але не розуміє, як поліцейському це все довести. Все, заявляє клопотання про те, що він хоче скористатись послугами адвоката або фахівця в галузі права. Все. Далі фахівець, якщо ви це не розумієте, фахівець за вас буде розрулювати цю ситуацію. Не треба чинити. До правди, то більшість людей дійсно не розуміється. Правильно. І тому 268 стаття є помічна. Просто мало хто знає про ці опції. Взагалі поліцейський в нас чого пише? У нас в нормі було, поліцейський має сам всім ознайомлювати. Тобто, коли... Він навіть якщо його знайомлює, то дуже швидко це проговорює. І це, знаєш, як в радіо, як по рекламі на радіо, коли там якісь такі заборони. Ліцензія номер 28. Пришвидшено проговорюється номер ліцензії і так далі. Отак от він і проговорна діяльність. Все одно завершується якимось результатом. Ми щось робимо для того, щоб щось з цього було. От ти вже можеш за декілька років роботи по дорожньому контролю сказати, чи ти вплинув десь на дорожню безпеку, десь на роботу поліцейських, десь і на свідомість громадян. Ти можеш назвати якісь певні результати своєї діяльності? Діяльність дорожнього контролю, коли з самого початку, ще до реформи, ну, так званої реформи, коли показували ці систематичні хабарі, тобто конвеєр, коли ми там лягали в кущах, знімали, як там, просто конвеєр, і вони, ну, від одної машини до другої беруть по сотці. Це все вплинуло, тобто ми показали це на всю країну, тобто це було не якийсь одиночний випадок, це показали системи цієї правоохорони. Після цього, ну, ніби це був один із поштовхів до того, що пройшлася якась реформа. Ну, те, що ця реформа вийшла така, як в нас зараз вона вийшла. А чому вона така вийшла, на твою думку? Воно ж починало все так гарно. Такі нормальні машини, така гарна форма майже в американських поліцейських. Гарні молоді люди на вигляд, гарно відкрили. Грузинські спеціалістки були дуже симпатичні. Як ти вважаєш, що не так зробили? Ну, перш за все, є ж таке там прислів'я, риба гниє з голови. Тобто, ну, не може бути ніякої реформи, коли при керівництві цієї поліції головні корупціонери сидять. Тобто, люди, які пов'язані з численними корупційними скандалами, люди, які з перших днів цієї реформи, що роблять, це тільки збагачують власні кишені. Тобто, починаючи з нашого там любимого міністра Авакова і закінчуючи цими начальниками районних відділів. Двоє подивимося перетестацію. Беремо Косівський, Коломийський район. Двоє міліціонерів, які не пройшли перетестацію, це водій в Коломийському районі і водій в Косівському районі. Тобто всі гаїшники. Як ти думаєш, чому вони тому що треба було хоч показати, що хоч хтось не пройшов. Ну а хто не пройде? Ну там водій, який їздив. Хоча думаю, що десь там за 3-4 місяці того водія там взяли на. Тобто всіх переатестували. Всіх переатестували, всі гаїшників, які були в нас на роліках. Може вони змінились? Так, вони навіть одівши форму поліцейську, ну, коли задавали питання, чому ви, як ви поліцію отримали, тому що я достойний, тому що атестаційна комісія вирішила, що я професіонал. Дивися, але ж, до правди кажучи, там була також громадська рада при формуванні оцієї нової поліції. Чому ти не йшов в цю громадську раду? Я знаю, у Івано-Франківську, коли був набір в патрульну поліцію, там при наборі були ще якісь громадські інституції. Я вже не пам'ятаю, як вони називались. Ти також міг брати участь в цих процесах? Я міг би брати участь. По-перше, якщо би я проводив, ну,
скажімо так, якусь реформу. Ну, якщо б я там набрав якусь раду, яка буде перетестовувати тих там поліцейських, ну, звісно, я би подивився, хто займався до цього, ну, цією справою. І першим, кому би я там зателефонував, би сказав: хлопці, ви тут постійно показували, що у нас там міліція така-то, така-то, запрошуємо вас. Ми би хотіли, щоб ви нам показали, розказали, відібрали, подивились кожного в очі і сказали, що цього ми знаємо як хабарника, цього ми знаємо як там кришувальника наркобізнесу, цього ми знаємо як такого-то. І ми хотіли, щоб почути від вас вашу думку. Ніхто цієї думки не хотів, ніхто до, ні до кого з активістів не звертався. Були окремі активісти, які самі виявляли ініціативу, йшли перетестовувати. Були навіть з активістів з дорожнього контролю, не журналістів, а активістів, хто там, ну, були присутні на форумах, вони десь попадали. Буквально від першого атестаційного засідання вони виходили і казали, все, ну, як вони розказують, так, цього ми знаємо прекрасно, то, а у вас які докази? Ну, кажу, у нас відео, типу, ну, а рішення суду? Ну, як рішення суду вам треба? Ну, в кожній країні відеодоказ – це відеодоказ, і це, ну, це реально. Тобто зараз, ну, покажи по комусь там в Америці канал, що поліцейський взяв там на камеру 100 доларів. Там нас теж рахується. Я теж маю судову практику. По адмінці рахується. У нас є відео, я написав декілька скарг. Тобто є чітке відео з відзнятими купюрами. Яке ти зафіксував? Зафіксувала інша людина, бо в мене хабарі не було просто. Чітке відео, в якому було відзнято, ну, сума, де поліцейський давав здачу людині, тобто він сказав там, ну, там ситуація яка була, ми моделювали ситуацію по 130 статті, брали людину, яка взагалі не п'є. І давай спочатку цю історію. Де ця історія відбулася? Чернівецька область. Що там сталося? Людина, яка взагалі не п'є, тобто, ну, взагалі не вживає спиртного, певні процедури ми з цією людиною провели, щоб виникли, ну, підозри, що ніби ця людина... Що є запах. Що є запах від цієї людини. Тобто присіли в автомобіль і цей громадянин відзняв спеціальними засобами, відзняв передачу хабара в розмірі, якщо я не помиляюсь, 3 з чимось тисячі гривень, де після розмови, що тобі треба десь заїхати в кабак, ну, поліцейський говорить, тобі треба заїхати в кабак перекусити, каже, щоб перебити запах. А він каже, що на мене грошей немає, всі віддав. Йому там 200, ну, з барського плеча 250 здачі дає, типу, щоб той попоїв. І ця людина в поліції працює в адмінпрактика. Служба моніторингу Чернівецької. Йдеться про Чернівецьку, так? Так, служба моніторингу. Та в нас теж такі персонажі є, просто не зафіксовані, ну, які брали, але не зафіксовані сама передача. Це ти маєш грошей на увазі по Франківській патрульній поліції? Так. Ну, все-таки бачиш, ти працюєш в Франківській області, але не зафіксував їх. Дуже, ну... По хабарях я не бачив жодного відео. Всі знають, ну, ми не зафіксували, бо, ну, мене ж відповідно ніхто не візьме. Ну, ніяк не візьме, тобто мене бачать, ну, навіть якщо б я там, не знаю, там кілограм золота пропонував, ніхто мене не візьме. Нема в нас такого артиста, щоб класно зіграв цю всю передачу. Тобто людина має дійсно природньо хвилюватись, тобто людина має виглядати така, ну, розгублена. І у нас ще ж яка проблема? Раніше ми це організовували простіше. Зараз цю людину треба так ще зробити, щоб ця людина не отримала кримінальну відповідальність, тому що... Задачу хабара. Тому що в нас так зробили законодавство. Раніше як було? Перші наші ролики були. Давав хабар, тебе ще не знали. Ти давав хабар соточку, визивав 102 і зразу на місці хлопця пакували. Зараз, і ти, оскільки ти ну, зателефонував на 102, до тебе просто застосовувалася адмінвідповідальність. Тобто ти ніс там штраф, платив штраф за те, що ти дав хабара, але оскільки ти, ну, повідомив, ти звільнявся від кримінальних. Потім при Януковичу, вроді, цю схему, ну, законодавство змінили, і ти вже несеш відповідальність. Раніше можна було, ну, там, є ж такий пристрій, там, ручки, будь-де в інтернеті можна це знайти, ручка з камерою, там, очки з камерою, тобто якісь. Зараз заборонено це. Знову ж, ну, законодавець боїться, щоб люди фіксували. Ну, зараз піди в любу державну структуру, якщо б ти міг, я міг, будь-хто, будь-який громадянин міг там
причепити якусь ручку чи годинник, який має в собі там відеокамеру. Журналіст має право. Ну, якщо це проста людина, журналіст, знову ж таки, ти вже медійний, ти вже засвітився, все, тебе не будуть брати хабара. А в якогось там прийшов він там в лікарню, йому кажуть, за справку треба дати 200 гривень, або за те, що в тебе там нема ноги, тобі треба, щоб отримати інвалідність, тобі треба дати $200, ну ніби та нога має відрости. І от якщо б люди могли це фіксувати, у нас це заборонено. У нас, якщо ти дав хабар, зафіксував, ти сядеш. Ну, якщо ти звернувся, ти сядеш. Тобто тобі треба довести, як можна зробити, дати хабар і не сісти. Тобі треба, тобто, тебе там вимагають хабар. Тобі треба повідомити СБУ. Написати заяву. Написати заяву. СБУ тобі має видати цей, видати документ. Ти маєш зафіксувати те, що людина хоче в тебе отримати хабар. Тобі потім дають грошові кошти, які там обробляють спеціальним порошком, переписують купюри. Тебе вже обладнують тими ж самими пристроями, негласної там спостереження. Тебе вже там закріплюють, але вже від імені СБУ, їм можна. І ти там даєш хабар, і тоді це все спецоперація, хоча потім розказують, що це монтаж. Ну, ми бачили, що купу і по Верховній Раді, де генпрокурор демонстрував відео, а потім казали, що неправда. Неправда. Так. І фішка в тому, що ну, ти не можеш довести сам процес хабаря. Любий, хто зараз йде, наприклад, хто би зараз, ну зараз президентська, де йдуть президентські перегони, якщо б зараз хтось президентів сказав, що я гарантую, що я даю повне право там, знімати, потаємно, нетаємно фіксувати дачу хабарів, просто даєте і зразу повідомляєте, ви знімаєте відповідальність, фіксуйте чим хочете. Хочете там ручка з камерою, хочете там брілок з камерою, хочете там ключі з камерою, хочете кеди з камерою. Чим хочете, будь-чим, ну що ви маєте, тим і фіксуйте. У нас корупція пропаде в рази, зразу. Тому що, коли ми почали знімати, ну, всі пам'ятають ті часи, коли не було дорожнього контролю. Ну, просто тебе зупиняв гаїчник, я тебе що, просто так зупиняв? Дай десятку нам на каву. Не просто, нагло тобі казали, дай десятку. Ти нічого не порушив, я тебе що, просто так зупинив? Дай десятку на каву. Після того, як почалися відреєстратори, це пропало. Вже почали брати, вже так ховати. Після того, як почали ми знімати з кущів, вони вже почали це брати, ну, вже в машину сідати, вже десь там, ну, дуже це акуратно брати. Так само і зараз беруть. Просто, ну, зараз беруть інакша сума. Зараз все, як правило, у нас, коли реформа поліції пройшла, у нас щезла оця така корупційна складова, оця 100-200 гривень. Ну, вона, як правило, її вже майже нема. Десь кажуть, ну, там, що десь беруть там, але це вже дуже рідкісні випадки. У нас зараз в основному беруть 130-та, машина-двійник, ну, десь там людина купила, у неї виявилось двійник. За це ти заплатиш дуже борг. Лінії сервісних центрів, скажімо відверто. І на дорозі 130-та, але суми зросли, ну, але, космічно. Але до правди кажучи, ти не зафіксував по Франківській області ні одної, по інших областях було. Ні, по Франківській не було. Це все ж таки не так в патрульній поліції. Що я зрозумів про Авакова, але що вони не так роблять? Що там не так в самій концепції було? В самій концепції, що багато туди дійсно прийшло молодих людей, дуже багато, я це визнаю. Дуже багато, які мали чітке розуміння, що вони йдуть в поліцію, в нову поліцію. Вони там навіть я знаю багато людей, які там лишали, мали якісь там, ну, свою більш-менш успішну справу або якусь непогану роботу. Вони йшли завідомо ну, на нижчу заробітну платню, але через те, що вони там хтось не був на Майдані, хтось десь не був на Майдані і розумів в цьому, що ну, якось він там він якийсь має борг, бо хтось там був, а він в той момент не був, і він хоче. Тобто я бачу дуже багато реально хлопців, дівчат, які йшли ну, з нормальними помислами, їм розказали цю гарну картинку, сказали, що у вас буде там кар'єрний ріст. Тобто ви захищені, ну, держава вас захищає з усіх сторін. Ви не приймаєтесь тепер, де купити форму, де купити там туфлі, за що помити машину, за що заправити машину. Ви цим не приймаєте. Це все на рівні. Вам треба просто служити і захищати. І люди пішли і реально, скажімо так, були ці люди. Зараз, ну, я знаю одного.
одного з цих всіх людей, яких я знав хороших, відкритих, які залишились в поліції. І то він зараз переводиться, я просто не буду називати людину, він переводиться зараз при поліції, але зараз займається іншим напрямком роботи, вже не патрульний. Все решта позвільнялося. Ну, вони кажуть, ну окей, добре, ми прийшли, ми ваші підписники. Ми зустрічались там, спілкувалися, ми ваші підписники, ми дивилися ваші відео, ви все класно робили. Ми навіть, дивлячись ваші відео, захотіли там якось щось змінити в цій поліції. Коли ми приходимо, нам кажуть план. Нам кажуть, що... Ну, вони ж кажуть, що в них немає планів. Ну, вони кажуть це так відкрито. Коли не відкрито, то вони кажуть, що так є. Є план. Є буквально з початку третього місця є обмеження по топливу на автомобілі. Є обмеження по кількості кітарів. Їх заставляли мити автомобілі. Їх заставляли мити автомобілі. Що принижує з одного боку навіть. Є дуже-дуже-дуже багато чинників, які вони не можуть говорити. Вони, знову ж, ці люди, я багато чекав поліцейських, які готові відкрито поговорити після того, як вони звільнилися з патрульної поліції. Вони говорять не відкрито, тобто, але кажуть, ми на камеру не розкажемо про всі проблеми, тому що в кожного з них там лишились якісь ще колеги, друзі, і вони не хочуть там, скажімо так, щоб в них якісь там ускладнились відносини з керівниками. Скажи чесно, може все-таки ця вся історія з міліцією, з поліцією, може ти їх не любиш через те, що ти представник ACAB, через те, що ти патологічно просто не любиш правоохоронну систему. Я десь читав твої коментарі, вони в такому руслі в основному. Ну чого в мене такої немає нелюбові до польського поліцейського? Чого в мене такої нелюбові немає до німецького поліцейського, до чеського поліцейського? Ну чого нема такої любові? Ну, в мене були нюанси з порушенням правил дорожнього руху в Європі. Тобто я реально там порушив правила дорожнього руху. І в мене були провірки на алкоголь. Я більше того скажу, в Німеччині, там ж є в 2000 році, якщо я не помиляюсь, там ж є було допустимо вже тоді шкала 0,3 проміля. І я був зупинений на тест алкоголь, і я надув їхній там пристрій 0,32. Тобто я собі не уявляю, що було це в Україні. Ти пиво випив? То було два пива, але на протязі робочого цілого дня. Тобто я працював на роботі і там... А яка була підстава? Це була стаціонарна перевірка якась? Стояла така, десь метрів за 50 до того місця, де вони стояли, стояла така табличка, світящася, алкоголь-тест. Але повернути там, що ти не маєш куди повернути? Можеш зупинитись, можеш повернути, можеш сам навіть зупинитись. А ти чому не повернув? Ну, я був впевнений в тому, що все нормально. Тобто я ж розумію, добре, що воно показало 0,32, як це вони закінчили? Вони розкатали цю полосу білу, я пройшовся. Пройшов всі тести на координацію. Вони сказали так і так, що ви бездоганно пройшли тести на координацію. Тобто ніяких ознак алкогольного сп'яніння у вас нема. Але прилад показує перевищення. Куди ви зараз прямуєте? Я кажу, там ще два квартали, мені треба проїхати. Чи могли би ми вас попросити, що ви зараз доїхали до місця, там, де ви маєте доїхати, ну, додому, залишили транспортний засіб і утрималися від керування на 2 години. Я реально був здивований. Тобто я розумію, що я не є останнього... До тебе віднеслись як до людини і по закону, і грамотно. Тобто нас так само у нас. Освідчення це не є покази приводу. Тобто є... ти маєш пройти певну кількість тестів, щоб тебе, ну, тобто, якщо ти навіть... Але їх чомусь роблять завжди в медичному закладі, на дорозі. Можливо, нас, напевно, цього, у них навіть немає цього. Можливо, того, що у них якась більша підготовка. Ну, там реально фаховість поліцейського... Там людяніший підхід, одного боку. У нас було там, наприклад, напад на нашу квартиру, де, ну, ми проживали там, знімали в Німеччині, в місті Лейпцигу, на нас були напали мешканці, виходці з СНГ, з кавказьких. Ну, хотіли грошей трошки. Ну, відповідно, получили, бо нас там було декілька чоловік, получили відсіч. Коли ми зателефонували в поліцію про цей напад, 3 дні поліцейські просто буквально дежурили під нашим будинком.
три дня мінялись. Тобто приходили призмінка поліцейський, там мінялись поліцейські, дзвонили, добрий день, сьогодні ми будемо це. Якщо ми десь будемо по району від'їдемо по виклику, ось наші мобільні телефони, вони надавали свої мобільні телефони, крім того, що ти можеш дзвонити на стаціонарний телефон. Вони під'їжджали, якщо у них немає виклику, вони нанесли дежурство прямо біля нашого будинку. Ну, настільки ти в цивілізованій країні, настільки ти розумієш, що поліція, я хочу таку поліцію. Ну, в мене немає ніякої патологічної, наприклад, відразу до цієї поліції. Ну, в мене навіть би не було ніякої питань до поліцейського. Я раз був проїхав на знак 30 стояв, я проїхав, мене камера сфотографувала. Я не пам'ятаю, було перевищення чи 42, ну щось там все. Я заплатив там декілька тих євро штраф. Раз заплатив поліцейському штраф за те, що я на задньому сидінні був не пристібнутий. В Івано-Франківській області було, що ти порушував і визнавав своє правопорушення? Ну, дійсно порушував. У мене навіть було відео, де я порушив, не пристібнувся ремнем, сам зняв, що я не пристібнувся. Ну, випадково, я в класі знімав коментар по якомусь там відео, по Вижницькому посту, якщо не помиляюсь. Знімав коментар і, ну, коли я з боку друг тримав камеру, я коментував, їдучи за кермом, і я був не пристібнутий. І коли мені підписники сказали, Льон, ти ж не пристібнувся. Я пішов сам в поліцію, дуже була кумедна ситуація, мене зняли відео. Вони не хотіли дуже довго виносити постанову на мене. Чому? Ну, не казати, як ви докажете, що ви порушили? В мене є відео. Ну, відео у нас не є доказом. Він просто не хотів би йому постанову писати. Ну, напевно. Я щиро сердечно зізнання. Кажу, є покази, каже, мене і є свідка з боку, який знімав. Тобто є покази двох свідків, які. Ну, тобто поліцейський дуже був в штупорі, він не розумів, на що вам це, чому це. І більше того, я вважав, що 51 гривня це замало для того, щоб не пристібнути ремень. Я почекав 15 днів і замножив суму на 102 гривні. Ну, заплатив державі 102. Здається, в 2017 році ти разом із колегами затримали, було просто карколомне відео, як ви здійснили погоню за поліцейськими, то не простим, то, здається, був начальник Косівського районного відділення поліції, вже переатестованої. Найцікавіше запитання, як ви знали, що він буде іменно в тому місці, іменно в той час, випивши, і що він сідатиме за кермо? Там ж були інші його колеги. Як ви цю операцію провернули? Давай, вмигаємо фар, чисто є. Мигай, сигналь, мигай. Вставай, вставай! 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 Добрий вечір. А як ви їдете? Та як їдете? Їдете так, як завжди. Давайте, напевно, викликаємо наряди. Будемо вас продувати зараз.
У вас різкий запах алкоголю відчувається. Це ж нікуди не... Ви ж нікуди не тікаєте. Куди ви тікаєте? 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 Ви останнє алкогольне сп'яніння їдете за рулем. Куди ви тікаєте? Так до тікаєте, що ви? Я до тікаю, немає, я хочу. Куди ви тікаєте? Нікуди не тікаю. Знаходить останнє алкогольне сп'яніння. Куди ви тікаєте? Ми будемо за вами бігати так? Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Стійте! Начальник у нас того року ж, коли це відбулась подія, першого числа мені зателефонував водій, що стоїть на узбіччі перевернутий автомобіль Нива без номерних знаків, і що він бачив, як від нього відходив і знімав номера синього кольору, відходив начальник поліції. Коли, поки ми приїхали на місце, ми побачили дійсно, що Нива стоїть там, ну, злетіла на узбіччі без номерних знаків. Всередині в салоні там лежали бутилки з шампанським, інші пляшки. Ну, як ми вияснили, тобто по опису свідка, який бачу, який опізнав цю людину, це був іменно цей начальник Косівської поліції. Звісно, ми там зателефонували на керівництво з області, приїхало, там розслідували, це в мене ДТП, ніхто там не доказав, їхав якийсь майстер, десь цю машину поліція здала на ремонт, майстер переганяв, не справився з керуванням, перепугався, номера скрутив, ну коротше, ну, брідова відписка, і ми зробили на цьому, на цій людині галочку, тобто, ну, вона змогла тоді уникнути відповідальності, хоча ми мали чіткі, ну, ми розуміємо, що 1 січня він знаходився у стані алкогольного сп'яніння, він знаходився там з дівчиною молодою на службовому автомобілі, покинув місце ДТП. Ми це все прекрасно розуміли, довести ми це не змогли. Поставили ми галочку і почали слідкувати за цією людиною. І коли було одне з святкувань днів народження одного з працівників поліції, де святкували цілим відділом, до речі, це був в день розстрілу двох патрульних в Дніпропетровську, якщо я не помиляюся. Це коли траур, там об'явили всі ці аватарки з ленточкою і жетончиком. А у нас файно все, цілий райвідділ, ну майже цілий райвідділ, в кафе пили, випивали, співали. І ми чекали 6 годин під цим кафе. Чуть ми не загубили цю людину, бо то, що він не сів за кермо, сів за кермо інший поліцейський, сів за кермо, ми їхали ззаді, там, на іншому автомобілі. Це були вже сутінки, тобто це така спецоперація, у нас було декілька автомобілів, міняли, тобто, щоб не один автомобіль. Ми їхали, і ми в якийсь момент, коли вони зупинилися, повернули там в якесь помісце, ми проїхали, щоб не видати, що ми їдемо за цим автомобілем, і автомобіль пропав. І ми вже там, ну, якась машина була ззаді, ми думали, що автомобіль вернувся на Косю, що зрозуміли, що ми їх переслідуємо, що побачили це, ну, що хтось за ним слідкує. І в цей момент, коли ми там зв'язувалися з хлопцями, які були там нижче по курсу, ближче до Косу, ми побачили цей автомобіль Нива вже. Тобто людина як, знаючи, керівник, знаючи, що він їде на п'ямку, він заїхав, не доїхав до міста, він заїхав, запаркував десь там на когось на присадибі автомобіль, звідти його забрали, він побухав, сіли, його знову ж таки відвезли до того місця, він виїхав за територію Косова, ага, цих дурних з Косова активістів нема, і він вже собі спокійно сів, поїхав додому на Неві. Ну і
Ми чисто випадково побачили цей автомобіль. Ще таке було, ну, поки хлопці, які поїхали в Косю шукати автомобіль, який перед цим їхав, пропав, поки ми їх підтягували по телефону, щоб під'їжджати, в Ниві закінчився бензин. У нас, коротше, Бог нам поміг цього разу. В Ниві закінчився бензин. Поки йому підвезли бензин, ми вже мали три автомобіля. І вже в Яблонові, де було більш-менш безпечно для того, щоб не було іншого. Куди їхав додому він? Якщо я не помиляюсь, Березів живе. Тобто це ми затримання почали проводити вже на кольці з Яблонова, де не було вже більш-менш машин. Там, де він почав в кущі тікати посередині ділянки. Він залишив, ми його заблокували, тримав автомобіль. Залишив він, тому що бензин закінчився. Ні, ми його зупинили, ми його заблокували, ми його догнали трьома автомобілями. Тобто одним автомобілем заблокували спереді, знизили швидкість, другий автомобіль мій був йшов збоку, і ще один автомобіль йшов ззаді. Тобто ми його поставили в коробочку. І знизили всі автомобілі по команді, знизили швидкість, і зможний був зупинити, щоб не вчинити якийсь там ДТП. А чим ця історія закінчилася? Він звільнився з поліції, так? Він звільнився. Ну чим в нас закінчується історія, коли ми викриваємо чи хабарників, чи п'яничок, чи якихось там чим них їх або по власному бажанню звільняють, або на пенсію вони йдуть. Це, звісно ж, пішов на пенсію. Пішов по стану здоров'я. Тобто він після цього, напевно, як втікав, і перепригуючи через цей паркан, впав в купу гною, може там якісь отримав тілесні ушкодження. Він після того пішов на больничний, його відпустили на пенсію. Ми зараз всі українці платимо нормальну пенсію, виплачуємо. Він отримує досить нормальну пенсію. Би ти міг щось змінити? Ти б пішов працювати в поліцію? Бо розказувати просто, а працювати там зовсім не просто. Поліцію, рядовим піти поліцію не зможна поміняти нічого. Тобто можна піти поміняти, якщо є керівником, якщо ти є керівник, і якщо в тебе є мандат не слухати і не виконувати, і ніяк на тебе не буде впливати керівництво. Тобто тобі не будуть обрубувати бюджет твоїм там підлеглим, там на ті ж саме паливно-мастильні матеріали, тобі там не будуть. Ну тобто. Тобі дають, кажуть, о, все, в тебе тут є повне забезпечення державне, в тебе немає ніяких зверху злочинних наказів, можна так міняти. Але це має бути в такому варіанті. Якщо він тут сидить начальник управління патрульної поліції, йому дзвонить там начальник департаменту і каже, що нам треба на Пасху організувати, наприклад, там 20 кошиків. Ну, це ж починається якась та корупційна складова. Нам на Пасху треба 20 кошиків. І вони починають збирати 20 кошиків на Київ відправляють. Так з кожного відділу. Це ж для кого не секрет. Це так все працює, як працювало в міліції, так працює в поліції. Ті самі кошики, ті самі передачі. Що треба, як це змінити? Тільки коли у нас не буде при керівництві поліції відвертих злочинців. Зараз це, ну, ти маєш на увазі на міністерському рівні? Міністерському, керівники поліції. Ну, ми ж всі пам'ятаємо скандал з рюкзаками Авакова. Ми всі пам'ятаємо, хто такий Аваков був раніше. Не змогли доказати. Ну, в нас щось можна доказати взагалі? От нас щось можна доказати? Тобто, ну, всі розуміють, що це син міністра. Всі розуміють, що це заступник міністра, не пам'ятаю фамілію його вже вилетіло. Всі розуміють, хто спілкується, всі розуміють, що у Верховній Раді показували Мосійчука. Ну, але ніхто нічого не може доказати. Ну, тобто, ну, якщо ми хочемо боротися з корупцією, з нею треба боротися. Якщо ми декларуємо, що ми боремося з корупцією, а ми ніфіга не робимо, ну, то ми маємо те, що маємо. Відбулись дві революції. Я думаю, ти був також учасником і одної, і другої. Як ти думаєш, щось змінилось і куди це все рухається в плані країни? В правильному, не в правильному напрямку. Я думаю, що змінилось в свідомості українців, більшості українців, бо ми ж нагадаємо, що були люди, які були на революції, а були люди, які, наприклад, ну, тобто 23 числа виносили труни з Небесною Сотнею, а хтось 23 числа з боку в кабуку бухав на захисника вітчизни, чи як вони там святкують це свято. День армії, чи? Ну, хтось там рядом бухав на тому самому Хрещатку. Я впевнений на 1000%, що всі кабаки були забиті чуваками, які бухали на 23 лютого. А там виносили людей, які віддали своє життя. Тобто ті люди, які були на Майдані, ті люди, які не по якихось причинах не могли, але, ну, думками були там, в них вже щось змінилось. Тобто вони вже по-любому не вернуться до цієї всієї старої системи. Але в нас ми маємо пам'ятати, що
біля нас вагон оцих людей, які бухають на 23-тє, коли, ну, тут трагедія, які включають твій самий, той же самий ролик на Ютубі, не для того, щоб зрозуміти, як, ну, як відстоювати свої права, як наказати поліцейського, який проводить якісь неправомірні дії, а просто поржать під пиво. Поки в нас є такі люди, ну, вони не міняються, а інші міняються. Тобто... Ти оптиміст чи песиміст в плані розвитку України майбутнього, в плані державності нашої? Бо багато хто говорить, чесно, в нас дуже багато таких людей, які, мені здається, сказали би, а Закарпаття, то давай до мадярів, а ми до поляків, а там вже куди підуть, це мене не хвилює. Ти оптиміст чи песиміст? Я поки я залишаюся в цій країні, поки я, ну, не сказав, не плюнув на все, я не сказав, що все продаю, я типу виїжджаю, поки я оптиміст, я реальний оптиміст, я вірю в цю країну, я знаю, ну, я, ну, навкруг мене просто, може, із-за того, що, ну, я такий, і якось люди, ну, згуртовуються по якихось там світоглядах. Навкруг мене дуже багато людей, світлих людей, які хочуть щось міняти, які хочуть щось робити, які щось роблять. І поки я бачу цих людей, я реально оптиміст, я реально впевнений, що ми мусимо це все побороти. Ну, у нас, ну, ми би давно вже це все побороли. Ми, ну, даю 100%, що Аваку не сидів би більше, ніж півроку. Порошенко, якщо б він там щось робив не так, то винесений був би як Янукович. Ну, будь-кого можна було винести без проблем. Якщо б у нас не, ну, не Рашка, не цей президент, якого всі знають, не буду казати як. Якщо б у нас не було війни, якщо б у нас не було реально ворога в нашій країні, я більше ніж впевнений, що ці люди, що на Майдані, через півроку би знесли, якщо б вони побачили оцю результати цієї правоохоронної реформи, судової реформи, прокуратури тої, ну, вони би побачили цих кумів, цих... Зараз йдуть президентські вибори, що ти порадиш людям? Ти ж дуже активна людина. Що ти порадиш виборцям? Я не знаю, я просто, не дивіться, я всім кажу, не дивіться на рейтинги. Не, ну, рейтинги малюють для того, щоб вам показати якусь там двійку, трійку, за кого треба голосувати, бо всі решта. Дивіться на кандидатів, дивіться на їхні вчинки, дивіться, що вони робили до того, дивіться їхню, чи уважно читайте її програму. Не дивіться просто, що хтось знявся в класному серіалі, хтось там їхав на велику, а хтось там робить класні конфети, а хтось там обіцяє, що у вас буде дуже тепло і дуже дешево. Дивіться на реальні речі, читайте реальні їхні програми, дивіться на їхнє оточення. Дуже, дуже важливе оточення. Ну, хто біля тебе? Бо того, що президент може бути один, а його може так обвити оточення корумповане, що він вже, цей президент у нас поміняється дуже-дуже бігом. Тобто дивіться на оточення, дивіться на реальних кандидатів, дивіться і на їхнє минуле. І вибирайте не за рейтингом. Відкиньте рейтинги, забудьте. Нема ніяких рейтингів. Просто голосуйте за того, хто вам подобається. На цій ноті будемо закінчувати. Дякую.